Ящірка перлина – новий вид, який раніше у зоопарку не утримували та не розводили. Цього року у травні-червні були перші і вдалі приплоди, говорить заступниця завідуючого відділу акватераріуму Дар'я Чернушенко. Одразу з двох кладок з'явилися по 4 особини. 60 днів інкубації. Самка відкладає від 4 до 10 яєць у вологий субстрат, який знаходиться в тераріумі. Але ми не ризикуємо і перекладаємо яйця до себе в інкубатор. Зараз малюки знаходяться в окремому кабінеті. Вони малі і бояться зайвих рухів та шумів. А вже через 2-3 місяці працівники планують переносити їх на експозицію. Поповнення є і у родини Полоза Тонкохвостого. Вилупилися у травні. Приблизно 65 днів яйця знаходились в інкубаторі. Додалися до колекції 2 представники. Виростають полози тонкохвості до 2 метрів у довжину. Достатньо агресивні, хоч і можна привчити, якщо займатися ними з дитинства. Полози тонкохвості у нас вже давно утримуються в експозиції. І це не перший припліт від цієї пари. Молочна змія Кембела з'явилася на початку червня. Заступниця завідуючого відділу акватераріуму Дар'я Чернушенко говорить, що за цим видом зараз ведеться ретельний догляд. Плазун малий, тому утримується в окремій ємності. Малюків можна буде побачити після завершення карантину. Зараз акватераріум відвідувати тимчасово заборонено. Поповнення і у вольєрі макак японських. Майже всі самки цього виду мають дитинчат. Найменшому немає місяця. З'явився він 9 липня. Працівники зоопарку не на камеру кажуть, що у родині приматів вже спостерігається перенаселення, замислюються про обмін. Відділ копитних також поповнився. Султан та Зайтуна – сімейства двогорбих верблюдів 23 червня стали батьками. Малюку прізвисько ще не вигадали. Мама і верблюдиня вже знаходяться у загальному вольєрі, тому відвідувачі можуть познайомитись з новим мешканцем зоопарку. Беременність у верблюдів складає 13 місяців. Вагітність у верблюдів становить 12 місяців, тому яких-небудь труднощів у розведенні саме дитинчат у нас немає. Єдине, що нам, коли дитинча виросте, треба визначити, чи він залишається у нас в зоопарку, чи відправляється у інший зоопарк. 5 дитинчат бігають по вольєру з козлами-гвинторогими. Малюки цього виду з'явилися у червні. Сімейство козлів сибірських гірських на початку липня поповнилось 2 представниками. Дитинчата зараз разом з батьками у відкритих літніх експозиціях. В планах відправити їх у інші зоопарки України. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.